Черкасці битимуться фарбою. У червні під час фестивалю тімбілдингу організатори запрошують містян на масштабну яскраву війну. Дійство відбудеться у долині Троянд, говорить Яна Федоровська. Вона підготувала огляд преси. Дивимось. Із травня субсидію не назначатимуть при наявності боргів за комуналку. Відповідну постанову ухвалив Кабмін, пише Акцент. За неї житлові пільги не надаватимуть на наступний період, якщо у споживачів є прострочені більш як на 2 місяці борги за послуги. Якщо ж протягом цього терміну громадянин погасить невиплати чи підпише угоду про реструктуризацію боргу, субсидію назначають з дати закінчення дії попередньої субсидії. В іншому випадку – з моменту погашення боргу. На Черкащині планують встановити 33 камери відеоспостереження. По області вже визначили відповідні місця. 3 такі, можливо, розмістять на дамбі. Справа лишилась за Кабміном. Все пише прочерк, аби боротися із водіями-порушниками. Ті після використання штрафних балів будуть зобов'язані розрахуватися за порушення. Проблеми з пропискою та зверненням до державних установ. У вечірці перерахували не тільки використання паспортів нового зразка. Відтак у більшості установ ще відсутній пристрій для щитування інформації з ID-картки, тому поки черкасцям доведеться носити з собою копії деяких документів, наприклад, виписку з місця проживання чи свідоцтво про народження дитини. Замість вічного вогню – червона тканина. Газову конструкцію на пагорбі Слави так і не відремонтували до свят. Її замінив шматок тканини, що обійшовся місту у майже 3 тисячі гривень. Тоді як саму конструкцію, пише інфоміст, мають полагодити до кінця літа. Нині справа на етапі проектно-кошторисних робіт.